Розпочалася 65-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Росія не припиняє ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Противник продовжує наступальні дії у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю над територією Донецької та Луганської областей та утримання сухопутного коридору з тимчасово окупованим Кримом. На Волинському. Та по ліському напрямках ворог активних дій не проводив, ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення охорони ділянки державного кордону з Україною. На сіверському напрямку змін у діяльності та складі угруповання противника не виявлено. На Слобожанському напрямку ворог продовжує зосереджувати зусилля на утриманні займаних позицій в районі міста Харкова та намагається здійснювати вогневе ураження підрозділів Збройних сил України на окремих напрямках. На Ізюмському напрямку активних наступальних дій не проводив. Основні зусилля противник зосередив на веденні розвідки, виявленні оборонних позицій підрозділів сил оборони та їх уражені вогнем артилерії. На Донецькому і Таврійському напрямках з метою недопущення перегрупування наших військ ворог здійснює обстріли позицій із артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню вздовж всієї лінії зіткнення. Російські окупанти продовжують блокування наших підрозділів у Маріуполі, в районі заводу Азовсталь на тимчасово зайнятих територіях. Окупаційна влада продовжує здійснювати заходи щодо обмеження пересування та затримання місцевих жителів і блокування гуманітарних вантажів з території України. Окрім того, російські окупанти грабують селян. Так, наприклад, із сільгосптовариства у місті Кам'янка-Дніпровська викрадено понад 60 тонн пшениці разом із вантажним транспортом. За попередню добу українськими захисниками було уражено 15 повітряних цілей, 1 літак, 5 крилатих ракет та 9 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Українські захисники ведуть активну маневрену оборону, в окремих місцях завдають контрударів. Тільки на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 9 атак ворога, знищено 6 танків, 1 артилерійську систему. 12 одиниць зброньованої техніки, один автомобіль та одну зенітну установку. Про загальні втрати ворога ми повідомимо у окремому зведенні: віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!